Вітаю вас, шановні користувачі інтернету, Львівський прес-клуб, проєкт «Бліц-дебати кандидатів у народні депутати в одномандатних мажоритарних округах». На сьогодні були заплановані бліц-дебати за участі Оксани Юринець, партія «Удар» Віталія Кличка, Тарас Стецьків, самовисуванець, чинний народний депутат України, на тему «Чи можливе перезавантаження влади в Україні силами новообраної Верховної Ради?». Вдруге, у нас форс-мажорні обставини, яких ми не сподівалися, бо одного разу у нас не прийшов на бліц-дебат Іван Денькович. Ну, це, можливо, не здивувало надміру, але сьогодні не прийшов Тарас Стецьків. Заледве нам 5 хвилин тому вдалося з ним зв'язатися. Він повідомив, що буцімто в аеропорту в Києві і не мав змоги зателефонувати, що дуже дивно, вранці, там, о 8-й годині, о 9-й, о 10-й, про те, що він не встигає на бліц-дебат. Мені особисто, як ведучому цих бліц-дебатів, це дивно, тому що для народного депутата забути про те, що треба повідомити, що я в Києві, а бліц-дебат відбувається в Львові, повторюся, це дивно. Тепер, пані Юринець, ініціатива, як кажуть, м'яч на вашому полі. Є два варіанти. Перше, я можу озвучити ті запитання, які планувалися для обох, і в такий спосіб відбудеться не бліц-дебати, а такий, якби, розмова з вами. Є другий варіант, ми можемо запропонувати перенести ці бліц-дебати, якщо ви на те перестаєте, на той час, коли Тарас Стецьків прилетить до Львова. Якщо прилетить. Якщо прилетить. Який ваш вибір? Ну, ви знаєте, за останній період часу мені би дуже хотілося зустрітись і поопонувати. На жаль, ті чоловіки, які позиціонують себе нібито сильними, не приходять на зустріч, не приходять на дебати. Я думаю, що це про щось говорить. І ця тема, яку ви сказали про перезавантаження, я так розумію, вони себе там не бачать, в цій перезавантаженій раді. Чому? Тому що сьогодні треба говорити, що є запит на молодих, на нових людей. Люди тут розуміють, що вже того кредиту довіри вони просто не мають, вони його вичерпали. Вони розуміють, що вони не табула раса, вони розуміють, що вони є минуле. Майбутнє є сьогодні політична сила удару і ця команда, яка йде. І сьогодні треба говорити вже щиро, відкрито і відверто до громади. Сьогодні треба показати, що ти можеш цій громаді дати, скільки буде робочих місць конкретно, які будуть сюди інвестиції. Тобто дуже багато є тих моментів, про які, напевно, незручно говорити тим людям, які сьогодні кандидують по 117-му виборчому окрузі. Ну, скажімо так, мені би дуже хотілося подискутувати. Більше того, ці дебати, які ви організовуєте, вони є достатньо такі, знаєте, прозорі, відкриті, вони йдуть в прямому ефірі. І тут дуже чітко видно, хто лідер, хто хоче ним бути. І, напевно, вони дуже чітко показують, хто буде переможцем. Тому десь якийсь, певно, переляк або боязнь, або, як кажуть, я думаю, що це технічно, але сьогодні це один з тих, яким чином може відбуватися перемога на мою користь. Чи правильно я вас зрозумів, що ви готові до бліц-дебатів з Тарасом Стецьким і можемо зробити повторну спробу, коли у вас буде вікно? І ми зробимо пропозицію. Якщо ж він вдруге не прийде, тоді це вже буде однозначно зрозуміло, що він направду вас боїться. Так я зрозумів вашу пропозицію? Так? Шановні колеги-журналісти, я прошу пробачення від імені кандидата в народні депутати Тараса Стецького, як організатор цього заходу, що не додумався, починаючи з 8-ї години ранку, телефонувати пану Стецькому, запитувати, чи він в аеропорту в Києві, чи він вже у Львові. Це, звичайно, організаційна провина. Водночас, для того, щоб компенсувати ваш прихід, я думаю, може відбутися мікроконференція, прес-конференція з пані Юринець, і ті запитання, які ви хочете поставити, прошу ставити. Це буде нормальний вихід з ситуації, в яку ми потрапили, чи ні, колеги? Якщо є інші варіанти, крім тих, що запропонувала пані Юринець, і крім того, що додав я, прошу, пропонуйте. Ми, якби там, громадою підійдемо до вирішення цього питання. Направду хочеться, щоб відбувся оцей інформаційний захід, бліц-дебати прес-конференції. Адже він міг стоїть спочатку бліц-дебати, відтак прес-конференції.
І хочеться зробити все, щоб це місце не було порожнім. Тоді на цьому ми припиняємо трансляцію. А може озвучити запитання, які готували але не прощаємося. Для двох опонентів? А потім підготувати інші, якщо буде така можливість. До запитань справа просто не дійшла. Тут не в запитаннях зараз справа. Я думаю, що ми попрощаємося з тими, хто дивився нас в інтернеті, і пообіцяємо, що бліц-дебати Оксани Юринець і Тараса Стецького відбудуться з другої спроби. Якщо ж вони не відбудуться з другої спроби, ну тоді будемо робити висновки про те, чому вони не відбулися з першої спроби. Дякую. На цьому трансляція припинена. Нема смислу зараз озвучувати запитання, що це дасть.